Голівуд по Хмельницькій із червоною зірковою доріжкою і білим лімузином. Так на майданчику біля кінотеатру Шевченка презентували новий сезон міжнародного кіножурналу «Байки». 14-річна Вероніка вперше відчуває себе справжньою зіркою. Коли ми їхали в лімузині, було дуже весело, ми співали, нас фотографував фотограф, знімав відео. Ну, сподобалось. 12 короткометражних серій знімали у місті в липні. Юні актори віком від 5 до 15 років пройшли кастинг на 72 ролі. Мати двійнят Кирила і Дениса розповідає. Знімалися, їм сподобалось, вони в такому захваті були. Серія дуже чудова, надіємося, що вона дуже класно вийшла. Вони так чудово грають вдома, якщо щось не то. В школах їх дуже часто путають, тому що вони двійнята, але дуже схожі між собою. Як маленькі були, то ще більше. Ну, а «Байкам» хочемо побажати процвітання. Для Олександри зйомки у «Байках» стали кінодебютом. Я знімалася в детективі. Я грала дівчинку таку хитру, яка вкрала брошку, на яку всі підозрювали. То насправді я її не вкрала. Я старалася не переживати, але це не виходило, тому що велика була камера, і не переживати, ну, просто неможливо. Ці зйомки, це було дуже емоційно, та мені дуже сподобалось, так як ця дружня команда, оператор. Ідея створити гумористичний український проект «Кращий за Єралаш» народилася у продюсера та режисера Олександра Молодцова 6 років тому. Нині Хмельницький став одним з майже 4 десятків міст, де здійснилися дитячі мрії про акторську професію. Для когось це було просто реалізація своєї мрії, перше побачити себе на екрані. А можливо, для когось це перший крок у велике кіномистецтво наше українське вітчизняне. Наші діти дуже люблять комедію, вони їм заходить саме гумор. Стиль Єралаша, мабуть, таки будемо ми його продовжувати. Більше це дітям подобається, і дорослим також. Коли в залі дивишся серії і стоїть такий регіт весело, то ти розумієш, що ти свою роботу зробив на відмінно. Прем'єра 161-го сезону відбулася у кінотеатрі імені Шевченка, на екрані, який є найбільшим в Україні. Це яскравий приклад того, як українське кіно піднімається з колін. І я думаю, що надалі будуть гарні результати. Тим більше, що це є випуск, який сьогодні буде демонструватися, вони будуть демонструвати на глобальних телеканалах, не тільки на місцевих, а по всій Україні. З 17 по 23 вересня у Хмельницькому стартують зйомки наступного шкільного сезону кіножурналу «Байки». Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.